Ми сьогодні з вами поговоримо про польсько-литовське панування. Польсько-литовське панування, по суті, на території України тривало з другої половини 14 століття і аж до другої половини 18 століття. Починаємо із завоювання українських земель Польщею та Великим князівством Литовським і закінчуючи трьома поділами Речі Посполитої. В цей період було декілька знакових подій або декілька знакових історичних процесів. Перший процес – це завоювання українських земель польським королівством та Великим князівством Литовським. Другий знаковий процес – це національно визнана революція українського народу другої половини 17-го, першої половини 18-го століття. І третій процес – це поступова ліквідація автономного устрою українських земель, такими державами, як спочатку це була Польща та Московія, а пізніше Австрійська та Російська імперії. Про ці всі процеси ми будемо говорити по черзі. Одна із наших перших тем – це польсько-литовське завоювання. Що б я хотів би відмітити в цьому напрямку? В цьому напрямку я би хотів відмітити перший – процес завоювання. Якщо говорити про завоювання українських земель Польщею, то воно відрізнялося від завоювання Великим князівством Литовським. Чим відрізнялося? Ви вже прекрасно знаєте, що Польща, по суті, це була держава, яка принесла на територію українських земель католицтво. Раз. По-друге, це те, що Польща підтримувалася католицькою церквою. І вже в 1375 році у Львові було засновано львівське католицьке архієпископство. На відміну від Польщі, Велике князівство Литовське перебувало в стані свого формування. І це перший момент, і другий момент. Вони притримувалися принципу «чужого не порушуємо, свого не нав'язуємо». Крім того, Велике князівство Литовське, на відміну від поляків, не тільки принесли фільваркове господарство та фактичне закріпачення селян, а вони ще принесли з собою органи управління. Ці органи управління чимось були подібними до часів Київської Русі та Галицько-Волинського королівства. Подібність їх зводилась до слідуючого. Литовці, на відміну від поляків, використовували місцеве законодавство. Досить часто литовці використовували також і місцеву знать для того, щоб компенсувати недоліки своєї знаті в органах управління. Ще ми знаємо, що литовці, переважна більшість литовців, були православними. Тобто завоювання Литви, а саме князем Ольгердом, починаючи з 1362 року, і його перемоги на річці Сині Води над монголо-татарами, ми можемо розцінювати литовців як визволителів. І майже логічне продовження державності. Хоча насправді державності як такої українських земель не було, але розглядати Велике князівство Литовське як одну із держав, що була правонаступницею Київської Русі та Галицько-Волинського князівства, ми маємо всі права. Другий момент, на якому я хотів би акцентувати увагу, це на польсько-литовській інтеграції. В польсько-литовській інтеграції простежуються чотири унії, кожну з яких ви знаєте. Кревська унія 1385 року, Віленська унія 1401 року, Городельська унія 1413 року та Люблінська унія 1569 року. Я би їх розділив би за слідуючими критеріями. Перших дві унії, Кревська та Віленська унії, це було ніщо інше, як спроба як Польщі, так і Литви налагодити своє зовнішньополітичне становище. Боротьба проти Тевтонського ордену, намагання Польщі захопити нові землі, намагання Литви захистити свої землі від московського загарбання, Тевтонського загарбання, ну і відповідних втрат на півдні. Якщо говорити про Городельську унію, це вже була зовсім інша унія. В Городельській унії ми спостерігаємо імперські амбіції польського королівства. В якому сенсі? Це асиміляційні процеси. Спроба зрівняти в правах литовську знать з польською, до речі, це внесло розкол. Причому Городельська унія настільки сильно вплинула на знать Великого князівства Литовського, що це призвело до громадянської війни. Пам'ятаєте протистояння Свидригайла, якого підтримувала православна знать, і Сигізмунда, якого підтримувала
польсько-зорієнтована литовська знать. Причому це була громадянська війна не на життя, а на смерть. Ми навіть знаємо битву під Вількомиром 1435 року, в якому дійсно велике князівство Руське і Свидригайло потерпів поразку. Ще один момент – Люблінська унія. Люблінська унія – це остаточна інтеграція Польщі та Литви, яка вилилася у створення нової держави – Речі Посполитої. Статус українських земель фактично зводився до майже колоніального. Чому? Тому що Польща і Литва фактично розділили між собою землі українські, частина земель, а саме західноукраїнські землі, Галичина та Західна Волинь потрапили під вплив Польщі, Поділля, Київщина та Надніпрянщина потрапили під владу Великого князівства Литовського. Тобто, фактично, ці чотири інтеграції, чотири унії – це ніщо інше, як поетапне включення українських земель до складу двох ось цих держав, які в кінцевому випадку об'єдналися в Річ Посполиту зі спільним королем, спільною армією, спільною зовнішньою політикою. Да, принаймні, Велике князівство Литовське зберігало певну автономію, мало свою казну та армію, але все ж таки це була одна єдина держава. Підвести спільний знаменник ми тут можемо у формі отримань відсутності в українських землях певного статусу. Які наслідки мало об'єднання? Ну, по-перше, як я вже сказав, відсутність окремого статусу українських земель. Якщо взяти українські землі в господарстві, то на території України поширювалися польські корпоративні права. Тобто польська шляхта могла отримати землі на території України. Ще крім того, відбувалося закріпачення селянства. Пригадайте Волочну поміру 1557 року, утиски православ'я, ну і обмеження вживання української мови та культури. Це все зумовило певні процеси, які пізніше вилилися спочатку в повстання Христофора Косинського, Северина Наливайка, пізніше Тараса Трясила або Тараса Федоровича, ще пізніше повстанські рухи, які охопили частину українського козацтва та селянства під проводом Яцька Острянина та Дмитра Гуні. Ну і, звичайно, в 1648 році такий статус, безправний статус українських земель та української шляхти викликав українську національну визвольну революцію 17 століття. Спочатку це була визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, а пізніше і поглиблення протистояння українських земель і українського народу спочатку проти Польщі, проти Московії, проти Османської імперії. Тому початок польсько-литовського панування – це фактично можна вважати початком боротьби українських земель за свою державність, за свій статус, за свою самостійність. Вона не припинялась з другої половини 14 століття і до кінця 18 століття. Ще одна унія, яку би я хотів би відмітити в даному контексті, це Берестейська церковна унія. Але я її ставлю трошечки окремо. Чому я ставлю окремо? Тому що Берестейська церковна унія, з одного боку, це була спроба православної церкви вижити в тих умовах, а з іншого боку, вона утворила в Україні українську греко-католицьку церкву. Причому остання стала національною українською церквою. Що цьому передувало? Передував тривалий процес релігійно-церковного протистояння, що змусило і митрополита Рогозу, і митрополитів Терлецького, і Йосипа Зборуйського піти на унію. В результаті унії, ви знаєте, утворилася греко-католицька церква, яка підпорядковувалася папі Римському і зберігала повністю православну літургію. Яким би не було відношення наше до Берестейської церковної унії, але вона розковувала українське суспільство. Так появилася в Україні католицька церква, православна церква та греко-католицька церква. І, звичайно, тут говорити про якусь єдність українського народу доволі таки складновато. Якщо ще врахувати, що в майбутньому православна церква, особливо Московського патріархату, дуже активно використовувала свій статус для того, щоб переманити українців на свою сторону, то суспільство дробилося в геометричній прогресії. Київський патріархат, Московський патріархат,
греко-католицька та католицька церква. В цьому і складності державотворчих процесів, в цьому і складності єдності українського народу.